партнер тернопільської погоди – мережа офтальмологічних клінік АС. Нам важливо, як ви бачите навколишній світ. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Вітаю вас! В ефірі «Тернопільська погода» і я її ведуча Мар'яна Судова. 23 березня 1963 року в Англії вийшов дебютний альбом культового гурту «Beatles» під назвою «Please, Please Me». Пісня з однойменною назвою, до речі, неодноразово займала перші місця британських хіт-парадів. Якою ж буде погода у цей день, дізнаємось за мить. Прогноз погоди на 23 березня по області. Хмарна погода, вночі та вранці сильний сніг, вдень помірний. На дорогах ожеледиться, снігові замети. Вітер зі силою 9-14 метрів за секунду. Вночі та вранці по всій території області пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 8-13 градусів морозу, вдень -4-9 градусів морозу. По місту. Хмарна погода, вночі та вранці сильний сніг, вдень помірний. На дорогах ожеледиться, снігові замети. Вітер із силою 9-14 метрів за секунду. Вночі та вранці пориви 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі 10-12 градусів морозу, вдень 7-9 морозу. А 23 березня іменини святкують усі жінки із іменем Анастасія. Іменинницям бажаю, щоб ваш ангел ніколи не опускав крил. Гарного настрою, до зустрічі на телеканалі ТВ4. Ексклюзивний партнер – мережа магазинів справжніх напоїв. Клініка АС – це міжнародний сертифікат якості ISO 9001. Нові стандарти діагностики та лікування. Передові лазерні технології. Тернопіль. Телефон 55 00 25. Клініка АС – перша серед кращих.